Доброго ранку. Розпочинаємо інформаційні випуски четверга. В студії працює ведуча Ярослава Антошевська. Двоє водіїв з ознаками алкогольного сп'яніння керували транспортними засобами в Хмельницькому, повідомляє керівник прес-служби патрульної поліції в області Роман Мартинюк. Патрульні зафіксували більше 50 випадків порушень правил дорожнього руху. Неправильний проїзд перехресть, невиконання вимог дорожніх знаків, невикористання ременя пасивної безпеки та неувімкнення показчика повороту при зміні руху. На службу 102 надійшло 49 викликів. Більшість з них пов'язана з порушенням тиші та розпиванням алкоголю в громадських місцях. Сім немовлят народилися вночі в Хмельницькому міському перинатальному центрі. З них двоє хлопців і п'ятеро дівчат. Про це повідомила чергова акушерка закладу Ольга Нога. Найбільша вага малюка – 3 кілограми 800 грамів, найменша – 3 кілограми 100 грамів. Будівництво 27 амбулаторій розпочнуть у цьому році в Хмельницькій області. 10 із них з'являться у селах, де їх раніше не було, 17 інших реконструюють з колишніх медзакладів. На це з держбюджету виділили 213 мільйонів гривень. За ці кошти будуть зведені приміщення, закуплені медичне оснащення і автомобілі. У радіусі 7 кілометрів в сільській місцевості буде амбулаторія. Особливо зроблено так, щоб це воно було, де сходяться дороги до центральної дороги, біля центральної дороги. Проговорене питання з головами ОТГ, головами райдержадміністрації, щоб підвоз пацієнтів, хворих було так, щоб маршрути автобусів, мікроавтобусів, щоб ранком доїзд був до амбулаторії, дві чи три маршрути, щоб люди могли можливість доїхати. Ну, ясно, якщо буде новий автомобіль, тоді сімейний лікар може виїхати і на виклик до хворого, і завести навіть хворого в лікарню. Лікарів 21 амбулаторії забезпечать житлом, розповів Яків Цуглевич. Приблизно 1 300 000 йде на житло. Це дуже важливий крок для того, щоб забезпечити саме сімейного лікаря в селі. І ми надіємося, що сімейні лікарі поїдуть в село, де будуть гарні умови праці, умови проживання, а також, що будуть стимулюючі фактори, такі як громади дадуть безкоштовне опалення, світло, дитина в садочку, тоді сімейні лікарі поїдуть. І думаю, що буде великий прорив для саме надання сільському населенню медичної допомоги. Про роботу та створення амбулаторій в селах Хмельниччини розповість моя колега Дарина Денисенко у наступних інформаційних випусках. Простір чистого тла представлять в арт-галереї «Масло» в Хмельницькому. Виставка з такою назвою відкриється сьогодні о 18 годині. Як повідомила координаторка галереї Марина Пастух, в експозиції будуть представлені роботи київської художниці Олені Пронькіної. Їх вона створила впродовж 2016-2017 років. У них мисткиня розмірковує над своїм місцем в суспільстві та сенсом людського буття. Виставка триватиме до 30 серпня. Поки це всі новини, побачимося о 8:00.